Життя під вогнем. Жителі Криворіжжя чи не щодня потерпають від ворожих ударів. Російська армія накриває градами та ураганами Зеленодольську, Широківську і Апостолівську громади. Гатять по мирному населенню з тимчасово окупованої Херсонщини. На жаль, з початку повномасштабного вторгнення Росії у Криворізькому районі Дніпропетровщини загинуло 17 людей, ще 44 отримали поранення різного ступеню тяжкості. Зруйновані та понівечені сотні приватних будинків і десятки багатоповерхівок. Як живуть місцеві під постійними атаками окупантів – далі в сюжеті. Це Апостолівська громада. Буквально чи не щодня місцеві тут потерпають від ворожих обстрілів. Під постійним вогнем – села Перше Травня та Новосеменівка. Звідси до найближчих російських позицій, які на тимчасово окупованій Херсонщині, лише 18 кілометрів. Дах пошкоджений, карниз усе відлетів, вікна, стекла повилітали, вікно на наружі було. Одна на вулиці, одна там. А попереду зима. Я одна живу, 73-й год. У мене тут господарство, дві кози, кури. Я не хочу нікуди, нікуди поки. Пані Галина показує наслідки останнього ворожого обстрілу. Вибиті вікна, понівечений дах, але оселя хоча б уціліла, каже жінка. У сусідський же дім прилетіло, коли там спав 36-річний чоловік. Він помер відразу. За весь час війни було... У нас три потужних обстріли самого міста Апостолів. Це більше прикордонні території цих населених пунктів, а іноді потрапляють снаряди прямо в село. Зазвичай це або артилерія, або касетні ракети. А ось цю велетенську вирву залишила по собі ракета у селі Новосеменівка. Приліт на власні очі бачив пан Василь. Я став і балакав по телефону. Це я вам показую, як воно було. Як глянув, блін, я одразу тут упав, накрив руками голову і лежав минут 20, поки воно все вернулося назад. Воно залізло, наверное, в землю, воно то рвануло все вгору, а потім почало все вертатися назад. Через постійні обстріли Апостолівської громади звідси виїхала майже половина місцевих. Останні два місяці обстріли почастішали. Вони хаотичні та підступні, розповідають люди. За їхніми словами, найчастіше гатять вночі. Але чутно, як і у відповідь, працює українська артилерія. Нині за кожен населений пункт тривають запеклі бої. Зараз евакуація Херсонської області майже неможлива, тому що йдуть великі обстріли і там пересування цих російських військ, але тільки коли звільняється село, відразу люди виїжджають з тої території і переїжджають до нашого міста. За минулий тиждень до різних населених пунктів Криворіжжя переїхали майже 100 українців з тимчасово окупованої Херсонщини. Загалом у районі прихистили вже понад 7600 людей. 2000 з них – це діти. Аліна Шевченко, Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».